Про те, що в Україні розгортаються дві війни, одна з яких інформаційна, говориться вже давно. Для її подолання навіть створили спеціальне міністерство інформаційної політики, яке б мало боротися із російською пропагандою, як всередині країни, так і ззовні. Але чи поінформовані про те, що відбувається в Україні, наші найближчі сусіди, наприклад, Румунія та Молдова? І найголовніше, наскільки об'єктивно? Дивимося далі. Мільйони щоденно Росія витрачає на те, щоб ЗМІ, підпорядковані їй, так би мовити, правильно інформували світ про події, що відбуваються в Україні. Пропаганда, перекручування фактів та домисли у російських медіа вже не новина для України. Але що робити, якщо світові не подається інша інформація? Насправді, часом навіть наближені до нас країни не мають чіткої картини того, що відбувається у нас. Артем Раду – румунський ліцеїст. Він каже, висновки щодо подій в Україні робити не береться, адже не знає, наскільки достовірні дані про це має. На мене важче оцінювати об'єктивність інформації, адже вона проходить, так би мовити, через багато рук, поки доходить до нас. Через ваше телебачення інформаційні агентства наше і часом доходить трохи дисбалансовано. Переважна більшість румунів аналогічно. Знають, що в Україні війна, що це відбувається десь на сході. Я знаю, що там ситуація складна і драматична, але багато не знають, що там відбувається. Ми не знаємо точно, якщо проінформовані правильно. ЗМІ розповідають, але наскільки об'єктивно – не знаю. Я думаю, там є більші проблеми, ніж те, що ми бачимо тут. Більше інформації про Україну у журналістів. Професія зобов'язує. Репортери регіонального каналу СТВ кажуть, аби краще дізнатися про події на сході нашої держави, співпрацювали із українськими колегами. Ми реалізували кілька передач про те, що відбувається в Україні. Загалом співпрацювали з кореспондентами з України, і вони нам розповідали, що відбувається в їхній країні. Відомий румунський журналіст Крістіан Табре переконаний, Україні варто активніше інформувати про те, що тут відбувається, проте не опускатися до пропаганди. Вистачить того, що ти покажеш правду. Всі люди зможуть зрозуміти, хто є агресором. Не думаю, що хтось ще вірить, що сепаратисти не підтримуються Росією. Але ще гірша ситуація в Молдові. Російські ЗМІ там переважають. Ми маємо чимало російських ЗМІ. Пропаганда є і вона дуже потужна і в Молдові. І в Росії є зацікавлені, що молдовани були дезінформовані, як про події, що відбуваються в Україні, так і в Молдові. Ми намагаємося зробити все, аби незалежні медіа більше писали про те, як є насправді в Україні. Говориться дуже багато про те, що Україна винна у тому, що там відбувається. І люди, якщо дивляться чи читають одне лише джерело інформації, то у них складається хибне враження. Прикро було переглядати новини загальнонаціональних румунських каналів, де протягом кількох днів жодної згадки про Україну, а також те, що українських мовників, які б транслювали хоча б англійською, ми не могли знайти. Мабуть, Міністерство інформаційної політики є ще над чим працювати. Наталія Синюсик, телеканал «Буковина».